Служба безпеки України сьогодні знову допитувала очільника КПУ Петра Симоненка. У відомстві перевіряють обставини перебування лідера українських комуністів на пленумі комуністів Росії, також його коментарі, у яких може міститися заклик до злочинів проти основ національної безпеки. Сам же Симоненко заявив журналістам, що вважає допити не інакше, як репресіями. Служба безпеки України викликала Петра Симоненка вже вдруге і, скоріш за все, не в останнє. Я думаю, що сьогодні це не останній допит. Сьогодні комуністи обґрунтовано підозрюються в багатьох антиукраїнських діях, в тому числі і є підозри щодо сепаратистської, диверсійної діяльності і навіть терористичної. Попри підозри, Петро Симоненко прийшов до СБУ у статусі свідка, щедро критикував владу, а от про власні гріхи говорив мало. Идеалы Майдана растоптаны, обещания, которые брались на Майдане, ни одно не выполнено. Внешние факторы зависимости резко осложняют ситуацию в Украине. Европа сегодня меняет свои позиции и отношения к Украине. Это уже очевидно. Поэтому власть сегодня ни на что не способна из тех обещаний для решения в пользу простых тружеников хоть одной проблемы и идут по пути борьбы с инакомыслием. За що має звітувати перед СБУ, лідер комуністів не уточнив, прикрився таємницею слідства, але одразу заявив, що претензії до нього та його однопартійців не обґрунтовані і націлені на дискредитацію партії. Попытались предъявить мне 4 статьи, все, как я их называю, не расстрельные. Это какой-то ужас. Я вначале думал, так смеются они или это как клоуны, а с другой стороны думаю, ну им поставили задачу, вот они ее и выполняют. Із цими переконаннями комуніст відправився на допит. У відомстві ж розповіли, що сьогодні Симоненка детальніше розпитають, зокрема, і стосовно його критики закону про декомунізацію. Симоненко виступив з критикою цього закону і серед іншого він сказав, що сьогодні ставиться фактично питання про зміни меж України, про від'єднання, про денонсацію пакта Молотова-Риббентропа і поставив під сумнів цілісність України. Минулого разу на питання слідчих Петро Симоненко відповідав близько 10 годин. Впоратися швидше йому не вдалося і сьогодні. Він досі дає пояснення. Також за